цьому залі займає на усій Україні. Потапчук Світлана Тарасівна. За такими критеріями – авторська виконавська майстерність, авторство жанрів, артистизм, виконання та гумор, сценічна культура, дикція, художній рівень виконання, оригінальність постановки, розкриття теми та якість музичного оформлення. І починаємо ми з традиційного побажання. Ні пуху, ні пера! Вийде команда 9-го А-класу 9-ї авеню. Облески! Не важно.
на мене і на Петра Григоровича. Я
фасоля. Сім ялик, як фасоля. Богдана! Пана самосвала. Мирослава. Очень хорош девушка. Тато дзвонить сусіду. Алло, Боба, привет. Ну що там? Зробив домашнє завдання за свого сина? Ну так, зробив. Дай списати. Розмова матері з дочкою. Мам, а цей дядько, напевно, вчитель? Чому ти так думаєш, Доню? Тому що перш ніж сісти, він уважно оглянув стілець. Thank you.
Звісно, синку, ходи, ти не пропускав жодних уроків. От бач, мамо, не потрібно затратити марно час на ту школу. Мініатюра сина з батьком. Тато, тато, це справді, що настоящий чоловік повинен бути спокійним в любій ситуації. Та, сину. Що ти показав? Мама заплатить, чи мій щоденник? Сина, день народження. Пісню заспіла.
Мама не валяється на дивані, вона відпочиває. Мама не сидить у кабінеті, вона для одного з часу. Мама завжди права. Нелегко поставити мене на ноги, особливо ранку вранці. Підсумок минулого року. Батьківські леми з пряжкою визнані найкращим ребенем року. Іван Ігорович, ну чому мене взяли мене в юну зірку? О чому? Я цілий рік хотіла до вас на конкурс. А ви не взяли, мені мама навіть дозволила. А ви? О чого ви мовчите? Неправильно набраний номер. Неправильно набраний номер. Мій щоденний побав у книгу рекордів Гіннеса. Саме це я його сховала від своїх батьків. Давайте повторимо. Слушай, Ваня!
їсти зілля проти драну. Не їж, то не їж. Відьма. Відьма. А ти знаєш, що схема Динамо вже устаріла? Ніхто ж не грає 4-3-3. Всі грають 5-3-2. Я граю Ліверпуль. Я граю Барселону. Хто такий Кака? Захисник. Хто такий Рональдіньо? І захисник. Хто такий Месі? А подальші? Так, але він красавчик. Так от, вони програють через те, що схема устаріла. Ой, я з мужиком живу. Борщ їсти. Не буде це їсти. Сказала, борщ їсти. Не буде їсти, це зілля проти драну. Борщ, я зараз дзвоню. Дзвони. Я вже дзвоню. Дзвони. Але, Соркіс, це дружина не смачно турбує. Слухай, забери його знову, бо його так криче, це страшне. Ти не вона, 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 ти не вона,
8 А-класу «Антитіла». Зустрічаємо оплесками! Як ти дізналася, Вінь?
цирки. Першою командою була команда 9-го А-класу 9-ї авеню. Дев'ять, десять, дев'ять, дев'ять. Оплески. Другою командою була команда 228, 9-й Б-клас. Дев'ять, десять, вісім, дев'ять. Третьою була команда 10-го класу, команда 21-го століття. Всі судді 8 балів. Четвертою командою була команда ШО, 8-й Б-клас. 7, 8, 8, 8. П'ятою командою були Гончарук Людмила Миколаївна. І останньою командою були антитіла, 8-й А-клас. Отож, поки секретар журі підраховує загальну кількість балів, за візитку до вашої уваги музичний номер від Бурдейни Ельвіри. Не забувай, що на небі був рай. Гончарук Людмила Миколаївна, 11-й клас, 40 балів. І антитіла 8-й
Команди на сцену запрошуються. Зараз буде конкурс «Розминка» у пошуках компромісу. Запитання від залу та журі. Час на обдумання 30 секунд. Підходите до мікрофона, називаєте команду і плач. Є залу питання? Підніміть руку, хто має питання залу? Є питання залу? Шановні команди, в мене таке запитання. Вчора я була на весіллі, і мати було того танцювала на стилі. А які весілляка це все знаєте ви? Ще раз повторяю. Вчора була я на весіллі. Надивилась я такого, що мати молодого танцювала на столі. Бо соняшні. А які весільні казуси знаєте ви? А які казуси знаєш ти? Наречена так сильно хотіла бути головною в сім'ї, що вкусила коровань з пальцями свекрухи. Компроміс сім'ї, коли батьки білошкірі, а діти чорношкірі. Ну що ж, в цій ситуації
я бачу лише один вихід. Нехай стараються ще, можуть знову грати в шашки. Який компроміс сім'ї, коли батьки білі, а діти чорні? Батько завжди заставляє свою дитину купатися в ванні під білювачем. Компроміс в тому, що діти виходять азіатами. Конкурсу.
що це? Ну як що? Міксер. А навіщо мені міксер? А що не треба? То я на кухню занесу, не пропадати ж. Присядь, ага. Кидай гранату. Зліва за вогом снайпер. Наде ж Ріма не відпустиш. Ну тату! Ну що тату? Ти знаєш, я в цій сім'ї нічого не вирішую. А я тобі скажу, як виграти дракона в героя. Люба! Купи посок, шубиляй перед головами. Мамо, мамо, а ти думаєш, що я в дівці під подушкою нашла? Діма, що це? Гра. Діма, я знаю, що це гра. Що це за гра? Counter-Strike. Діма, що серце моє не витримує? Скільки тобі раз казати, що тобі не можна грати у ці ігри з твоїми пістолетиками і твоїм насильством? Викинь це сміття, щоб я його не бачив. Так, хто? Цій сім'ї за сміття. Батя відповідає. Чекай ще раз умову задачу. 33 липопи! Що?
яка їсти. О, до нас сусідка приходила. Що там сусідка? О, на тобі, будь ласка, тільки приходи. Що там сусідка? Не як дитина, не як дружина. Що там сусідка? Що вона робить, як вона проживає? Що ти починаєш? І це ще й я починаю. Заспокойся ти вже. Іди. Я тільки що пішов додому, бачив сусідку цього нашого староконяченого. Ну так же вдягається паршиво, що це страшне. А де ти її бачив? Та і що вам зробити, в нас під'їзду якраз на люди виходила. І що, жахливо вдягається? Таке лахміття ж страх, таке ще, що вона на смітник сходила і все до себе скотчем поприклеїла. Та, Валера, знаєш що, тобі я за кожною спідницею слідкувати. І взагалі, закрий рот, а то пішов бу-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 бу. Не дасть телевізора подивитися. Телефонуйте 7-12-43-15. Господар у домі. О, Валера, господар! А в нас що? Та то ж про електрики. Та хоч би й про них. У нас дзвінок перегорів 2 місяці назад. Розумієш, а була годити нема кому. Вже двох вбило. Добре, що були пристави з банку. А як ви люди? І взагалі, ти якого чорта розсівся? А ну бігом. Yeah.
Сина!
А Мирося? Вдома. А ти до неї? Да. На свято? Да. А з чим прийшла? І з чим? Святочка 45, коли б і щоб була готова. А це чому? Ти як зайшла? Вийшла і зайшла до мене. Бачити, захочеш і прийшла. Я пісні переробила. Чудово, які давай будемо співати. Пісня про роддом. Пісня про Ельфі 80-го Левела. І уже других качаю. Ельфі Бага пояснює футболісту Кака, що вона жінка. Покажи.
9 клас, 9 авеню. Всі студії.